Планета кіно. Це щось. Ми з вами здійснили найбільший ривок людства в історії. Технологія, яка тече в його жилах, посилює його міць, реакцію, навіть здатність до зцілення. Він не такий, як усі інші. І ми повністю його контролюємо. Виконую навіювання спогадів. Наступне завдання. 3, 2, 1. Ініціювати процес. Що сталося? Чому я тут? Ти догрався і загинув. Тобі дали другий шанс. У тобі живе армія. Ми звемо їх нанітами. Вони відновили тебе. Вони у мене в крові. Вони і є твоєю кров'ю. Вітаємо в майбутньому. Мені наснився кошмар. Це якась підстава. Вони маніпулюють тобою. Те, що для тебе реальність, не завжди реальне. Я мав дружину. Ти забрав її в мене. Ти зробив з мене зброю. І націлена воно на тебе. Він нас не знайде? Ніяк. Капець! Чорт!